Харківщина щодня під ударами окупантів. Найбільше потерпають міста та села, розташовані поруч з лінією зіткнення. Близько пів на п'яту ранку ворог завдав по Куп'янську ракетний удар. Ракета С-300 влучила в землю під фундаментом адмінприміщення. Зруйновано стіну будівлі, пошкоджене авто, вибиті вікна, попередньо без постраждалих. Крім того, вчора внаслідок ворожих обстрілів в Куп'янську був пошкоджений житловий будинок. Сталася пожежа, без жертв та постраждалих. Як інформують рятувальники, три пожежі цієї доби трапились внаслідок ворожих обстрілів. Пожежі через влучання російських ракет стались у Куп'янському та Чугуївському районах області. О 8:00 у місті Куп'янську у квартирі житлової багатоповерхівки горіли домашні речі. О 19:00 сталися пожежі у селищі Печеніги Чугуївського району. За двома адресами горіла трава на загальній площі близько 200 квадратних метрів, без постраждалих. Розмінування триває. За добу знешкоджено 129 вибухонебезпечних предметів. Українські військові тримають свої позиції та ведуть запеклі бої з окупантами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харківські звісті. За процесуального керівництва Чугуївської та Куп'янської окружних прокуратур Харківської області розпочато досудові розслідування за фактами порушення законів та звичаїв війни. За даними слідства, 7 грудня близько 20-ї окупанти обстріляли селище міського типу Печеніги Чугуївського району ракетами типу С-300. Пошкоджено житлові будинки. Протягом доби ворожі війська також обстріляли селище міського типу Вільча у місті Вовчанськ. Є пошкодження приватних домоволодінь. 8 грудня близько опів на п'яту російські військові завдали ракетний удар по місту Куп'янськ. Пошкоджено адміністративну будівлю. За попередньою інформацією, ворог застосував ЗРК С-300. Для забезпечення належного розслідування російських воєнних злочинів прокурорами спільно зі слідчими поліції проводяться необхідні слідчі дії. Енергетики Харківщини наполегливо просять прямо зараз за можливості зменшити електроспоживання. На території області вже 7-ї діють графіки аварійних відключень. Але, на жаль, незважаючи на вжиті заходи, в системі досі зберігається занадто високий рівень споживання. НЕК «Укренерго» просить Харківщину перейти у доведені ліміти. Щоб уникнути додаткових аварійних вимкнень у Харкові та районах області, а також зменшити тривалість існуючих, ми звертаємося до вас по допомогу. Ми робимо це тому, що знаємо, ви це зробите, адже всі наші попередні звернення про прохання мали результат. Енергетики дуже вдячні вам за те, що, незважаючи на всі труднощі, пов'язані з вимушеними відключеннями електрики, ви з розумінням ставитеся до ситуації та наших роз'яснень. Ми відчули, що всі дійсно стали з нами пліч-опліч у цій боротьбі за світло. Цієї ночі окупанти обстріляли Миколаїв. За інформацією голови ОВА, попередньо ракетами С-300 пошкоджено транспортне підприємство, спалахнула техніка. Без жертв та постраждалих. Росіяни 7 разів атакували з градів та важкої артилерії 3 громади Нікопольського району Дніпропетровщини. Як повідомляє очільник регіону, у мирні села та міста прилетіло понад 70 снарядів. Минулося без загиблих та поранених. Німеччина оголосила про нову військову допомогу Україні. Уряд країни-партнера ухвалив перелік озброєння. Планують передати 18 самохідних артилерійських установок, 80 пікапів, 90 засобів протидії дронів та інше обладнання. Однак уряд Федеративної Республіки Німеччина поки утримався від оголошення термінів передавання техніки. Норвегія виділяє 150 мільйонів норвезьких крон на місію ЄС з навчання українських військовослужбовців. Як зазначається у повідомленні Ради Європи, відповідну угоду про добровільний фінансовий внесок вже підписано з ЄС. Глава Єврокомісії анонсувала 9-й пакет санкцій проти РФ. Обмеження планують додатково ввести для ще майже 200 фізичних та юридичних осіб, ще 3 російських банки під санкціями, обмеження доступу РФ до БПЛА через потенційних постачальників з третіх країн, нові заходи експортного контролю, зняття з ефіру ще 4 каналів пропаганди. Відповідний пакет санкцій пропонується затвердити країнам ЄС.
Роботи з прибирання снігу тривають по всьому місту, приводять райони до ладу робітники комунального підприємства «Харківблагоустрій». У роботах задіяні понад 2000 комунальників. Для безпечного та комфортного пересування городян тротуари прибудинкових територій, доріжки у парках та скверах посипають піщано-соляною сумішю. За допомогою спецтехніки чистять від снігу і проїжджі частини. Дякуємо нашим комунальникам, що продовжують працювати та створювати комфорт для наших громадян. Харків'яни настільки вірять комунальним службам та міській владі, що повертаються на північну Салтівку. Кореспондент німецького видання Bild Bjørn Stitzel був здивований, коли вперше з квітня місяця побував у найбільш постраждалому районі Харкова і побачив людей на зупинках громадського транспорту. Екскурсію для німецької знімальної групи по місцям бойової слави харківських теплових мереж провів заступник директора технічного Олексій Лука. На питання, як ви могли прогнозувати, що люди будуть повертатися у цей район, відповів коротко. Це ж харків'яни. Ми очікували, що вони повернуться. Да, для поэтому мы и готовили все котельные, то есть, ну, восстанавливали по возможности все. Ожидая того, что включимся мы везде. На шляху відвідувачів розбиті будинки по вулиці Дружби народів. За ними котельня «Північ-2», яка живить теплом та гарячою водою більше 100 будинків. Лише сліди на стелі нагадують про пряме влучання снаряду. В один із таких об'їздів ми з ребятами приїхали забивати двері, окна, ну, щоб ніхто не мог попасть сюди. Да? Ми заходимо, а тут нас починають накривати. Снаряд от тут, от це все туди от понеслось, то есть вода зі всіх сторон, короче, весь вода. Я його просто відключав в цей момент. Сьогодні ж теж доводиться по кілька разів включати і відключати систему через відсутність електричної напруги. Опалювальний сезон у місті за півтора місяця розпочався вчетверте. Такого немає ніде в світі, а харківські теплоенергетики готові до будь-яких сюрпризів війни. Замість світла – генератори і, про всяк випадок, буржуйки з дровами. A really important contribution for starting normal life. Скажу, що це дуже важливо, в принципі, для жителів міста розуміти, що роботи ведуться, і це дуже важливий внесок в нормальність, так сказати. Да. Комунікація, скажімо так, між комунальними службами і людьми, от після 24 февраля, стала совершенно другою. Тобто, раніше к нам как бы так пренебрежительно относились, то сейчас как бы и в очередях пропускали вперед. Я дуже вражений, бо вперше побував на Салтівці ще у квітні місяці. І ніколи б не подумав, що люди будуть повертатися сюди. Але дивлячись на те, як це все потроху відновлюється, і дивлячись на ті структури, які цим займаються, я дуже вражений, дивлячись на те, як люди долають всі ці незгоди. Я не експерт з того, як все влаштовано в Німеччині. Я лише вмію включати та виключати в себе обігрівач. Але спостерігаючи за тим, як люди тут працюють, і працюють навіть під ризиком попасти під обстріл, я можу сказати, що це супер сильно вражає. Я не впевнений, як би німецька влада впоралась з такими негараздами. І чи впоралась би. І, на щастя, вона з таким не зустрічалася. Але я сподіваюся, що німецька влада зі свого боку зробить все, щоб ця війна якнайшвидше скінчилася, щоб люди перестали працювати в таких умовах та потроху поверталися до нормальності. Тим часом на шляху екскурсії повернення нормальності на північну Салтівку працівники. Працівники харківських теплових мереж відновлюють постачання гарячої води. І саме гаряча вода в трубах виявляє сюрпризи війни. Цього разу уламки снаряда прямо в компенсаторі. І це вже стандартний випадок, нічого особливого. Розкопали, снаряд витягли, компенсатор замінили, пішли далі.
Кожен з них на своєму робочому місці робить свій внесок у розвиток міста та комфортне життя харків'ян. І це попри складні часи. І неважливо, це водій автобуса, слюсар, зварювальник, лікар, військовий чи співробітник адміністрації. Всі, як єдиний механізм, працюють разом у складі великого організму, ім'я якого – Харків. З нагоди Дня місцевого самоврядування кращих представників зібрали разом, аби виказати слова подяки. Важен вклад каждого человека, начиная от водителя, то есть заканчивая, грубо говоря, заправщиком, потому что только все вместе мы можем, то есть, сделать город чище, с ровными дорогами. Харьков люблю, я здесь родился, то есть я коренной харьковчанин, то есть я его обожаю. И с первых дней войны как бы была возможность у меня как бы выехать с территории, да, Харькова, но я остался как бы. Единственний, кстати, з цих механіків. Харків обожаю, просто обожаю. Все залежить від кожної людини, як вона працює, як вона бажає, як, до чого вона, які цілі собі ставить. Тому ми, у нас колектив не дуже великий, але дружний. І ми працюємо з самого першого початку дня війни. На результат. Ви знаєте, ми оце після початку війни один одному кажемо, що Харків – це національність вже. Харків'яни – це національність, тому що ну, таких мужніх людей, як у Харків, мабуть, немає ніде по Україні. Ну, ми так вважаємо. Дуже поважна, дуже щаслива, що працюю в команді Харківської міської ради. Давно працюю і готові довго працювати на благо міста. Обожнюю місто Харків, обожнюю харків'ян всіх і обожнюю нашу команду. Родився в Харкові, безумно люблю свій город. Ні в якому разі не хочу покидати. І зараз основна ціль – розвивати, відстоювати Харків. Делать все для его успеха и будущего. Только Харьков, только здесь. Я помню самые страшные дни, которые нам пришлось пережить в начале войны, когда не было ничего. Не работали магазины, не работали аптеки. Остановился общественный транспорт, остановился метрополитен, потому что людям нужно было пойти туда и укрыться от постоянных обстрелов. И тот без преувеличения, скажу, подвиг, который вы совершали в те дни, он не забываем. Развозя еду людям, медикаменты под обстрелами. Под обстрелами вывозя мусор. Давая тепло, воду в дома харьковчан. Заботясь о каждом. Это не забываем. Я благодарен всем вам, благодарен за все, что вы делаете, за каждодневный труд. Труд на благо нашего любимого города Харькова, на благо нашей Украины. Я уверен, что мы победим. Победим в этой ужасной войне. И нам вместе нужно будет отстраивать город Харьков и сделать его еще лучше, чем он был до войны. Мы безумно гордимся городом. А я очень горжусь тем, что у меня есть такая команда, как вы. Хочу пожелать вам всем крепкого здоровья, счастья, благополучия. И вместе, после нашей победы, мы возродим город Харьков. С праздником вас!
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харківські «Звістя». Наступного року Віталій Гладкий відзначатиме ювілей – 20-ту річницю роботи у КП КВПВ. І за цей час, запевняє, жодного разу не пошкодував про те, що став комунальником. Привик уже допомагати городу, вивозити мусор. Все це как бы уже интересно, и работа, и на данный момент хорошо оплачиваемая работа. Повномасштабну війну чоловік також зустрів на роботі. Згадує, тоді навіть не повірив, що ті жахливі ранкові звуки – вибухи від зброї, з якої окупанти обстрілюють Харків. Подумав, що хтось просто запустив фейерверк. Але 24 лютого життя кардинально змінилося. Та навіть тоді Віталій не покинув роботу. Ну, треба ж було вибирати город. Страшно было, но ничего, переживем и это. Видел, как погибали люди. То есть 10-15 минут бы раньше приехал, может быть, то же самое было. Ну, а так. Північна Салтівка, П'ятихатки, Горизонт працював у всіх районах міста. Вивозив сміття майже без вихідних та під постійними обстрілами. Але, каже, підтримка харків'ян була того варта. І сокон благодарили, і кричали, і, ну, да, дуже приємно було. Жалоби були, да, все це було раніше, зараз наоборот. Тобто люди розуміють, виходять і машини відганяють, і просять, і допомагають, і контейнера, і цепляють, ну, все роблять. Тобто з благодарністю к нашій роботі. Чесно говоря, бере гордость за всіх комунальщиків. За сумлінну працю, відданість роботі та рідному місту за рішенням сесії Харківської міськради Віталій Гладкий отримав щорічну премію від мерії. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стеренков. Харківські «Звістя». З самого початку повномасштабного вторгнення і до 1 липня українські банки не нараховували відсотки за кредитами і не рахували дні прострочки боргу. Відповідно, пеня для українців не формувалася взагалі. Такі умови діяли для всіх без виключення позичальників, а не лише для тих, хто внаслідок дій російських окупантів втратив нерухомість, автомобіль та речі, котрі були заставним майном. При цьому деякі фінустанови запропонували такі ж умови ще для мікро, малого та середнього бізнесу. Щоправда, у Нацбанку одразу попередили, що, мовляв, кредитні канікули – це лише відтермінування погашення боргу, а не його прощення. Але ситуація трохи вийшла з-під контролю. Кредитні канікули вкрай негативно позначилися на відсоткових доходах установ, спровокувавши збитковість всієї банківської системи. Доходи банків на січень-березень поточного року склали 70 мільярдів 937 мільйонів гривень, а видатки – 71 мільярд 97 мільйонів гривень. А з 69 платоспроможних банків збитковими було 25, зі збитками на загальну суму 6 мільярдів гривень. А у листопаді НБУ оприлюднив статистику щодо прибутковості і збитковості банківського сектору. Так, прибуток склав 7,4 мільярдів гривень порівняно з 51,4 мільярдів гривень за аналогічний період 2021 року. А рентабельність капіталу сектору склала 4% порівняно з 32% минулоріч. Інші показники також значно зменшились у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Натомість обсяг кредитів, за інформацією НБУ, вже наприкінці березня цього року склав 1 трильйон гривень. Регулятор звітує, що банки втратили від 50 до 70% грошових потоків за кредитами, а потенційна шкода становила не менше 500 мільярдів гривень. Це через те, що українці не мають коштів для оплати заборгованості або ж втратили майно, що було заставним для банку, або ж взагалі не виходять на контакт з банком. Експерти фінансової сфери наголошують, що ситуація залишатиметься складною і наступного року, адже у 2023-му, як прогнозують фахівці, втрати банківської системи України можуть сягнути 30% довоєнного портфеля, а сума збитків може становити колосальні 400 мільярдів гривень. В той же час реальна картина з непрацюючими позиками поки невідома нікому, навіть Нацбанку. А для повної картини регулятору потрібні повні звіти українських банків. А це щонайменше початок 2023-го. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Харківські «Звістя».
Під час війни питань щодо нарахування субсидій в українців багато. І не завжди є можливість відвідати державну установу, щоб дізнатись про умови, розмір цієї грошової допомоги та чи є людина взагалі в списку. Тож тепер українці можуть самостійно, за допомогою онлайн-сервісу, перевірити, чи призначено їм субсидію на оплату житлово-комунальних послуг. Для цього достатньо перейти до відкритого єдиного державного реєстру отримувачів житлових субсидій за посиланням. Пошук інформації у реєстрі здійснюється за адресою домогосподарства. Користувачу необхідно вказати область, населений пункт, вулицю, номер будинку, квартиру. Після виконання вищезазначених кроків стає доступною інформація про те, чи призначена житлова субсидія конкретному домогосподарству, її розмір і період, на який її призначено. У відомстві також зазначають, що субсидія на оплату житлово-комунальних послуг, витрат на управління багатоквартирним будинком призначається з місяця звернення до дати закінчення опалювального сезону. Розмір субсидії розраховується на неопалювальний сезон – з 1 травня по 30 вересня, на опалювальний сезон – з 1 жовтня по 30 квітня. У відомстві зауважили, якщо з питань субсидії чи з роботи онлайн-сервісу виникають питання, слід зателефонувати на гарячу лінію Мінреінтеграції з кризових питань 1548. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харківські Ізвісті. У Харкові деякі тролейбуси тимчасово курсуватимуть за іншими маршрутами. Рух тролейбусів ділянками вулиці Гвардійців-Широнінців, проспекту Ювілейного та проспекту Льва-Ландау буде заборонено з 11 до 13 8 грудня. Як повідомили у департаменті інфраструктури, це пов'язано з аварійним ремонтом контактної мережі тролейбусу. У цей час тролейбуси курсуватимуть так. Номер 1935, розворотне коло, вулиця Одеська, проспект Героїв Сталінграда, проспект Льва-Ландау, проспект Героїв Харкова, станція метро Турбоатом. Номер 31, розворотне коло, Північна Салтівка, вулиця Гвардійців-Широнінців, вулиця Валентинівська, вулиця Барабашова, розворотне коло, вулиця Героїв Праці. Номер 267, розворотне коло, парк Зустріч, вулиця Харківських дивізій, проспект Героїв Харкова, станція метро Турбоатом. Номер 20, 24, 56 не курсують.